Жителі міста Ківерці на Волині провели в останню дорогу героя Костянтина Щавія. Як повідомили у міськраді, попрощалися з захисником 24 червня. Нагадаємо, загинув 51-річний захисник 17 червня 2023 року в районі населеного пункту П'ятихатки Васильівського району Запорізької області в результаті артилерійського обстрілу. Віддати шану оборонцю прийшли рідні, близькі, друзі та жителі громади. Прощалися зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати. Справжній патріот. Вірний захисник України. Таким він назавжди залишиться у пам'яті жителів Ківерцівської громади, а його ім'я навіки буде взірцем мужності та патріотизму. Поховали героя на Алеї Слави міста. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника.